На Волині затримали держзрадника. Як встановило слідство, він у 2009 році виїхав на проживання до РФ та отримав там громадянство Росії. У 2013-2014 роках служив строковиком у Збройних силах Російської Федерації, а у 2016 році уклав кількарічний контракт і служив у складі 20-ї окремої мотострілецької бригади міста Волгоград. Цей військовий підрозділ брав участь у військових діях на Донбасі. Затримали чоловіка на території Волинської області, куди він потрапив із Білорусі. Маскувався, прикриваючись паспортом громадянина України. Слідчі СБУ повідомили зловмиснику про підозру у державній зраді. Нині він під вартою. Перевіряють його зв'язок зі спецслужбами країни-агресора та з'ясовують ранні причини візиту в Україну.